Найкраще роми почуваються серед великого скупчення людей, тож автовокзал з сотнями небідних туристів – ідеальне місце. Щоправда, не для самих пасажирів. Ну, от така виникла проблема, що дуже багато звертається пасажирів, які їдуть транзитом через Кам'янець-Подільський. Цигани, коротше, не дають можливості купити квитка біля каси. Зауваження викликають у непроханих гостей лише агресію. Тут невозможно, понимаете, приходиш, робиш зауваження, то вони ще тебе клянуть, обзивають, називають все. От недавно їхала жінка з дитиною на четвертій платформі, сідає в автобус, Шепетівка, Чернівці, дитина тримає якусь шоколадку чи що. Воно підбігло, хат з руки вирвало і все, і побігло. Дійшло, кажуть, навіть до відвертих погроз як пасажирам, так і працівникам автостанції. Особливо тоді, коли п'ятниця, то змоги взагалі немає працювати, як? Тому що вони шарпають кожного, ці діти віддають останні копійки, питаються, на що ти даєш, бо я боюся. Вчора була така ситуація, я сиджу на першій касі, приходить циган просити, я кажу, відійди, бо ж ти мішаєш, і дівчатки не мають змоги квитка взяти. Він бере соплі, витирає мені по вікнах. У мене дівчатка була, їй погрожували взагалі, казали, я поб'ю свою дитину, піду за поворот, а потім тебе поріжуть. Прийду, скажу, що це ти. Роми вважають, нічого протизаконного не роблять, натомість скаржаться на директора автовокзалу. Кого мені дергає? Це директор мене забуває. Просто так він від нас не спокійно буде. Цілу зиму нас викидає з дітьми з вокзалу. Звернення до поліції результатів не дають. Працівники автостанції підозрюють, правоохоронці не впливають на ситуацію свідомо. Скільки разів зверталися в поліцію, ніякої реакції немає від поліції. Ми тільки телефонуємо в поліцію, через 2-3 хвилини всі цигани тікають з залу автостанції. Поліція приїжджає і каже, а де ж ті цигани, що ви визивали? Є підозра, що пов'язані поліція, пов'язана з циганами. Дзвониш в міліцію, вони розпитують, адреса ваша, а хто ви такі, а ваша фамілія. Я кажу, я працюю на роботі, я визиваю вас на роботу по адресу Князів Коротовичів, 19. Вони поки розпитують, поки прийшов, міліція раз-два, вже циганів нема. Ну тут, розумієте, така підозра, що їх хтось совшає. Правоохоронці відкидають усі звинувачення на свою адресу. Це недостовірна інформація, я можу сказати це зі 100% впевненістю, це хибна інформація. Натомість запевняють, що приділять цій проблемі більше уваги. Ми це врахуємо, якщо є така проблема, я кажу, реакція з нашого боку не буде належна. Працівники автостанції звернулись колективним листом до свого безпосереднього обласного керівництва. Звернулися з колективним листом до нашого керівника. Для того, щоб він звернувся в вищу інстанцію правоохоронні органи, щоб допомогли навести порядок на Кам'янець-Подільській автостанції.